Вирішення проблем дорожнього покриття, що вже тривалий час бентежить жителів Віршави, йде повним ходом. І скоро Віршавська районна лікарня, що давно потребує ремонту оточуючих її доріг, зможе покрасуватися новим асфальтним заїздом. Починається здійснювати ремонт прибудинкової території, поза як знаходилася в край поганому стані. Тому було прийнято рішення здійснити під'їзну дорогу до реанімаційного відділення шириною 6 метрів, щоб безперешкодно можна було доїхати до швидкі допомозі і надати оперативну допомогу хворим людям. Об'єм робіт дійсно вражає, як частковий, так і повний ремонт дороги почнеться з самого в'їзду на територію лікарні. Загальна площа даного об'єкта складає близько 370 квадратних метрів. Це також буде сплошний асфальт і під'їзна дорога, здійснено ямковий ремонт. Із тими розмірами, які тут передбачені, тут планується 370 квадратних метрів. Робота просувається добре, погода нам якраз відповідає виконанню наших дорожніх робіт. Зробили ми щебеневе покриття, а тепер кладемо верхній слой асфальтобетонного покриття на даній площадці перед районною лікарнею. В той же час не зупиняються роботи і в селі Ільниця, жителі якого незабаром зможуть побачити готову асфальтну стоянку неподалік від церкви адвентистів 7-го дня. Одним із зацікавлених в успішному виконанні роботи виступив Іван Капітан, пресвітер церкви. Цю роботу ми почали досить давно, вже 3 роки тому. Це не лише наша тут парковка, а взагалі часто стоять на ній сільські машини жителів села. Але ми хотіли її облагородити. Освітлити хочемо. Розчертити, щоб було видно, де хто має стояти, озеленити, щоб було красиво так, як тут.